13:30 на годиннику в ефірі «ЮА Поділля», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Рух електротранспорту Хмельницького повністю відновили на усіх маршрутах. Про це повідомив головний інженер комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун. За його словами, ремонтні роботи тривали 3 години 15 хвилин. Нагадаю, сьогодні о 7 ранку на підстанціях аварійна ситуація виникла на високовольтних кабелях, які знаходяться під землею. Через це знеструмлено контактні мережі, якими рухаються тролейбуси. Найбільш завантаженим був центр міста. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Внаслідок пошкодження силового кабеля номіналом 10 кВт, 10 тисяч вольт, було знеструмлено 3 наших тягових підстанції, які живлять контактну мережу. І, на жаль, повністю паралізовано рух електротранспорту, громадського електротранспорту. На теперішній час вже все відновлено і тролейбуси їдуть. 9:30, центр Хмельницького. 7 ранку тут у заторах стоїть чи не весь транспорт. Лідія Наконечна чекала на тролейбус 40 хвилин. Розповідає, їхала з зупинки Перемоги, що на Зарічанській, на залізничний вокзал. Рано чекала хвилин 40 і запізнилась на електричку навіть з утра на Зарічанській, бо ні в ту сторону, ні в ту не було. А 21-22 сіла, то все рівно пробки не встигла. В ту сторону на вокзал або 5-й, або щоб через дорогу перейти, або 9-й до кінця. Нічого не було. Від 20 хвилин 8-ї не було нічого. І що тепер будете робити? Нічого, вертаюся додому. Тетяна Коваль розповідає, їде в мікрорайон Гречани. На пільгове місце у маршрутку, каже, водії не беруть. Не взяли. Мене друга група не взяла. Не взяли. А що сказали? Нема місця, все. У мене два тільки місця. А в іншу взяли. Чи збільшили кількість пільгових місць? Чи берете по звичайному тарифу? Всі, хто їдуть, всіх забирають. Двері. Збирати всіх? Андрій Томчук – водій тролейбуса. Пасажирам, які підходять, пояснює, немає електрики на контактній мережі. На даний момент я знаю, що просто немає напруги, десь там чи постанція, чи високовольтний провід перебити під землею. Олександр Тагіїв працює 19 років кондуктором. Розповідає, про причини зупинки електротранспорту йому не повідомили. Ми їхали з Катіона на Раково. Вже, мабуть, 2,5 години стоїмо. Зупинилися, ми думали, що десь аварія сталася. Люди почали питати, я пішов подивився, нема аварії, а потім кажуть, що нема по городу електричного, всі стоять. Головний інженер електротрансу Олексій Ковтун каже, така проблема у місті виникла вперше. То дійсно була така аварійна ситуація, яка сталася, напевно, за історію нашого підприємства вперше. Основною причиною такої ситуації стало те, що зношеність наших технічних ресурсів, зношеність цих силових кабелів. Якщо нормативна експлуатація такого кабеля 10-12 років, після чого він підлягає заміні, на жаль, вони є у нас, працюють і по 40, і більше років. Рух тролейбусів повністю відновили об 11:30. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наразі ми намагаємося зв'язатись із міським РЕМом, аби запитати у них, чому знеструмило підстанції. На 10 гектарах в Старій Ушиці встановили сонячні панелі. Такі ж мають встановити ще на 5 гектарах. Про це повідомив голова Староушицької ОТГ Анатолій Тимчук. За його словами, будівництво сонячної електростанції розпочалось весною цього року. В стадії ще будівництва не до кінця завершено. Будівництво передбачає більше 10 робочих місць. Фірма «Екофутури Староушиця» зареєстрована в нашій громаді, тобто і оренда, плата за земельні ділянки, і податки, заробітні плати будуть залишатися у місцевому бюджеті. У Старій Ушиці планують збудувати ще одну сонячну електростанцію, додає Анатолій Тимчук. В цьому році розроблені майже всі дозвільні документи на сонячну електростанцію, якщо по розмірах це 50 гектарів, і на багатопотужнішу 30 мегаватт. І якщо все нормально, до кінця року ми вже підпишемо договори оренди на ці земельні ділянки, а в 2020 році цей проєкт будемо реалізовувати.
Марш за права тварин вдруге відбудеться у Хмельницькому в неділю 15 вересня. Акція всеукраїнська. До маршу одночасно долучаться 24 міста України за ініціативою гуманістичного руху U-Animals. Співорганізаторка акції у Хмельницькому Анастасія Козак розповіла, ходу розпочнуть о 12 годині з Майдану Незалежності, пройдуть центральними вулицями міста до кінотеатру Шевченка. Цей марш, він має дві мети. Одна є така загального характеру, грубо кажучи, за гуманність. Тобто усі, хто розуміє, що до тварин потрібно ставитись гуманно, вони мають долучитися до цього маршу і поєднувати його 11 принципів. Зокрема, це те, що якщо тварини є слабші за нас, то ми, як люди типу, сильніші, маємо їх захищати. І конкретно є три тематичних підгасла. Зокрема, це те, що дельфінарії – це хлорована могила для, зокрема, дельфінів. Наступне підгасло – це те, що, звичайно, хутро має належати тваринам, тобто максимально скоротити кількість використання тваринного хутра, тому що це, звичайно ж таки, і шкодить тваринам, вони їх вбивають, знищують. До цього хочуть привернути увагу і безпосередньо, щоб цирки були без тварин. Анастасія Козак додає, на заході підійматимуть питання встановлення притулку для котів в Хмельницькому. З 22 до 6 ранку до 14 вересня буде призупинено рух громадського та автомобільного транспорту та відключено живлення контактної мережі на проїжджій частині вулиці Бандери у Хмельницькому, повідомляє прес-секретар патрульної поліції області Людмила Чернелевська. За її словами, рух транспорту обмежить на ділянці від проспекту Миру до вулиці Зарічанської у зв'язку з виконанням робіт з улаштування верхнього шару асфальтобетонного покриття. Останні рейси тролейбусних маршрутів номер 8А, 11, 11, А12 та 16 здійснюватимуться через вулицю Зарічанську, Старокостянтинівське шосе та проспект Миру. Завтра відбудеться останнє у цьому році заняття в рамках проєкту «Фітнес-Сіті» в обласному центрі. Про це йдеться на офіційному сайті Хмельницької міської ради. Заняття розпочнеться завтра о 9 ранку на стадіоні «Поділля». Нагадаю, загальноміський спортивний проєкт «Фітнес-Сіті» стартував цьогоріч 4 травня. Щосуботи на стадіоні хмельничани мали можливість відвідувати безкоштовні заняття шейпінгу, пілатесу, кросфіту та зумби. Це була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі дивіться о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!